Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Томашпільському районі у нашого постійного партнера Олексія Васильович. Моє підприємство називається «Росинка Агро». Займаємося вирощенням технічних і зернових культур. Зараз ми знаходимося на посіві ріпаку. Це сорт «Даріо» компанія ДСВ. Технологія посіву на 70 була проведена сівалкою «Темпо». І от маємо такий він вигляд. Тобто це доволі нестандартно, коли ріпак на таку ширину сіється, да? Да. На даному полі він посіяний, скажімо так, по діагоналі два проходи по 70, сусіднє поле посіяно тільки на 70. Угу. Це дає дружні всходи, тому що сівалка «Темпо» ложе його в вологу землю з хорошою розкладкою. Тут сіялося воно по два проходи по 250 тисяч. Угу. А давайте так, з осені зрозуміло, що ви там вносили добрива, а що вже по весні робили? По весні по азотних. По азотних було внесено 200 кілограмів м'ячної селітри, 150 кілограм сульфата магнія. Макош, да. І 200 кілограм карбаміда. Угу. Проведено обробку фунгіцидну, інсектицидну вже два рази з внесенням бору, також макош. Вандер, компанія Вандер. Да, компанія Вандер, да. Ну, просто всі компанія макош. Що хочеться сказати по посіву? З осени теж був внесений по літра бору. Бору, да. Угу. Літра бору, так само. Ви казали, що з осені трошки спостерігалося дуплистість, тріщини трохи були. Вважаю, що запізнився внесення. Ага, то запізнився. Потрібно було трішки раніше. Да, а правильно все-таки вносити два рази і восени бор. Все-таки ваша думка це зовсім? Тобто, щоб отак як для починаючих, бо в мене це перший мій ріпак, який я сію, угу. То два рази отоді, як то кажуть, буде чітко. Тобто тільки по сходах чуть є лицяна поверхня, розетка з'явилася внести, і потім вже другий раз ще раз внести і закрити питання збором, з упленавістю, бо це дуже суттєво. Угу. Олексій Васильович, дивіться, а з осені ви розрегуляцію тут проводили? Чи? Так, точно. Розрегуляцію проводили тебуконазолом. Угу. Фунгіцид і плюс розрегуляція була. Так, була. І так само ось ми вносили вже кілмор. Угу. Друге внесення було в кілмор. Перше внесення ми давали імпакт-ка фунгіцид. І з інсектицидом. Фунгіцид, інсектицид, а другий раз вже кілмор із інсектицидом. Угу. Ну і бор. Це ви додавали, виходить, в цю бакову суміш. Сульфат магнію, по скільки даєте? Сульфат магнія полистове не давали. Ми сульфат магнія дали гранулювати і в ґрунт. Да. Угу. А коли крайнє підживлення було, це ви карбамід вносили, так? По мерзлоталому кидали салітру і карбамід, що по мерзлоталому. Ага, і сульфат магнію так само по мерзлоталому. Там була між внесеннями 4-5 днів. І все. Ловили ці моменти, де сніжок був, що все, оце так. Зрозумів. Осені зарядка тут яроміла, на рештки 100 літрів касу, і ріпак тут по орані. Угу. Ну, я вам хочу сказати, що ріпак в дуже хорошому стані. Видно, що йому вистачає, в принципі, всього. Тобто і азоту йому достатньо, і по фосфору, ну, можна сказати. Там трошки низні листки, ну це таке, вони весь час так. А так, і декілька рослин ми вже переглядали. Ну, щоб сказати, що тут нестача бору проявляється, то такого немає. Тобто рослини всі здорові. Єдине, це, що ми зараз бачимо, це квіткоїд. Заселився. Заселився, ну я думаю, ми зачекаємо ще пару днів прийду, то зараз це похолодання. Угу. І внесемо перед краєве, і через пару днів зайдемо повністю зробити. Щоб трошки віднести це внесення, бо я думаю, що всередина ще не так заселена, да, як краєве. З краю зайшли, да. Поки що. Тобто, треба буде зробити краєве, через пару днів зробимо спошник. І що ще хочу додати, тільки що ми спілкувалися з Олексієм Васильовичем, він каже, що на сьогодні у нас 6 травня.
6 травня. І ще вночі є заморозки. Ми пізніше попросимо вас, щоб ви скинули. Це і вночі було мінус 3. Мінус 3. Да. По долині було мінус 3. Побачите потім по відео, в якому стані був сьогодні ріпак. І можете побачити, що зараз появилось сонце, тепло, він, в принципі, відновився. Ну, давайте, що я пропоную, візьмемо одну рослину, просто подивимося на кореневу систему. Да. У вас, бачу, лопатка є, ніж є. Знаходимо, знаходимо тут, щоб ми скільки аби ми її завкрали і витягнули. Коренева, звісно, у нього. Так, це все. Звісно, підкопали ми його не дуже, але коренево, в принципі, ми обірвали просто все, що могли. Хочеться сказати, що ґрунт, в принципі, вологий. Да, волога є. Волога є. Волога є, вона, ну, вона є за счет того, напевно, що низькі температури. Да. І дуже хорошо, що ріпак вже простеблувався, він готується до цвітіння, і він фактично прикриває ґрунт, що... Да, він зараз ще який, і він закриє ґрунт повністю. Та і буде збереження вологи по цьому. Да, дивіться, він вже починає стеблуватися. Тобто, ось додатково пустив, да. Ось пустив, да, ось да. Пішов. Ось так виглядає трошки нестача бору, і це низькі температури були. Так, да, ну тут так. Да. Я згоден, що тут більше як не нестача бору, а іменно, що були опади, був інтенсивний ріст. Да. Були він не встигав. Да, він не встигав і рвали. А чого виникають тріщини, коли не вистачає бору? Знаєте що? Значить, у фазу активного росту він дійсно набирає швидку вегетативну масу, але міцності клітинних стінок не вистачає. Його просто починає розривати. От коли додають бор, клітини не дають можливості розірватися, розійтись просто. Скажімо так, для самої рослини по фізіології це не так вже й страшно. Тобто вона пережила. Єдина проблема – це коли є волога і сюди потрапляє вода. Значить, перше, якщо є заморозки, оцю тріщину воно зазвичай може збільшити. Тобто вода замерзає, розширюється і розриває ще більше. Ну так, і тоді вже стеблеві гнилі. Так, да, а після цього тут поселяється, виходить... Прихованохоботник. Прихованохоботник ще раніше. Тут, значить, збудники хвороб. Ага, а вони розвиваються. Волога є, тепло є, і вони собі тут прекрасно розвиваються. Так, вони прикриті стеблом і лісто внизу, так. Так, що, будемо розрізати? Ну так, да, да, треба дивитися на коренево. Так, значить, прихованого хоботника ми тут не бачимо. Ну так. Да. Так, да, значить, він вчасно був захищений. Ось оця тріщина, що ми говорили на коренево, от вона і проявилася. Да, вона просто залікувалась. Внесенням бору і затягнуло. Оце, скоріше всього, вони ще могли, оце, ось вона є, що було з осені. Так, да, внесено, і його, внесено, типу, да. Вистачало. І тому треба, я ж казав, з осені треба все-таки, воно того вартує, все-таки два внесення бору. Так. Да. І тоді ти... Не переживаєте, як воно перезимує. Да. Ну, що хочеться сказати, що тут, в принципі, питань немає. Єдине, це ви правильно сказали, що потрібно було, напевно, осіннє внесення зробити дворазове бору. Значить, по шкідниках ми тут не бачимо, тобто заселення прихованого хоботника не було. Да, не було. Ну, рослина має хороше вилля. Хочу додати, що працював хорошими гербіцидами. Угу. Білкар, пальця з осени. Угу. Вносили, забрали злакові, і навесні ми вже не мали питань з внесенням, ну, таких препаратів, як Слаш. То ви весною вже не робили? Не працювали. Ну, тут... того, що дуже гарно було спрацьовано, скажімо, спрацював хорошо білкар і працював. Сальцю ми додавали спеціально, щоб забрати все, що з осені. Тоді що воно дає нам? Холода навесні. Не можу вгадати, коли цей гербіцид його вклинити у цю технологію. І от, ну, вважаю, що треба працювати, дуже хорошо працювати з осені. Ну, тут, звісно, оранка, відповідно набагато частіше. Угу. Понятно, що не кожен рік і вийде з оранком. Ну да. Так. Трошки але... злакових трошки є, але це, ну, це взагалі не. Ну, тут, да, тут
воно не... Я думаю, що якщо туди далі всередину зайти, то питання буде. Так, і це краєве, це обично. Ну і що хочеться сказати, якщо подивитися на поле, воно таке рівнесеньке, тобто немає строкатості якоїсь. Ну, більше за підготовки ґрунту, я думаю, що тут спрацювала все такі залишки, рослинні зараз залишки всі заорані. Угу. І плюс внесення по рештках касу. Угу. А попередник тут пшеничка була. Да. І внесення касу, ну пшеничка тут була серйозна, тут було 9 тонн, то ми мали 9 тонн рештків, того було, ну не просто було. Того ви по рештках внесли кас для мінералізації? Так, да, да. Внесли ми 130 літрів, 100-130 літрів внесли. То, ну можна навіть і більше, того що ота подушка, її треба розчинити, щось її там зробити, щоб цей ріпак потім не уперся у ту. В ту подушку, і ще саме головне, пожнивні рештки будуть відтягувати на себе азот, а ви, виходить, будемо вносити і в першу чергу на мінералізацію видаєте. Ну так. Да. По нестачі якихось елементів тут було спрацьовано, в принципі, і борними добривами. Так, з осені він сіявся з РКД, з рідким комплексним добривом, 25 літрів давався діафан. Угу. То теж він відрізнявся від того, який сіявся без діафану на старті. Навіть на старті. Тобто ці стартові рідкі добрива, вони все-таки мають перевагу над гранульованими. Ні, ну гранульовані вони мають бути само собою, а в рядку РКД для старту, оце цих, скажімо, там на кукурудзі до 5 листків, на соняшникові то до 5 листків, вони все одно дають свій ефект. Це розвинута коренева система, бо рідке фосфорне добриво. Рослина ще не може, ще холодно, вона ще не може споживати із, скажімо, з гранульованого добрива отой ортофосфор. А, ну, іменно з РКД воно бере. Угу. То ми вважаємо, що технології воно має бути. Ну що, я думаю, що на цьому ми можемо підвести підсумок, що посів знаходиться в дуже хорошому стані, правильно підібрані схема захисту, правильно підібрана система по мінеральному жиленні, вчасно внесені і азотні добрива, спрацьовано також і позакореневими мікродобривами, тобто борні добрива двохразове було внесення, це вже по весні і один раз було зосі. Ну, значить... Ну, і ще по цвітінні будемо носити літ. І ще по цвітінні? Ну, до початку цвітіння. Так, тобто, мається на увазі, що по ріпаку там допускається, коли 30% відкриті. Так, заплановано. Ну що ж, Олексій Васильович, хочу вам подякувати. Ми будемо до вас ще навідуватись в гості. Так, ми будемо слідкувати за цим полем. Вам удачі у вашій роботі, нелегкій вашому труді. Дякуємо. Всім нам удачі.